Оксана Кришталева презентувала свою нову книжку «Смак грибної юшки у місті Золочеві». Зустріч продовжила серію майстер-класів «Самореалізація. Портрет сучасника» в кабінеті приватного психолога, що по вулиці Шашкевича, 31. Авторка розповідала про себе, читала уривки з роману та новели, ділилася своїми поглядами на якість сучасної української літератури, говорила про свою шкалу цінностей і потребу творити. Було неймовірно цікаво та затишно. В колі обговорювались питання про почуття власної гідності і рівень самооцінки, про цінність і унікальність кожної людини.